Одна з найбільших проблем, яку спровокувала пандемія, це зловживання антибіотиками, скаржаться лікарі. І постійно нагадують, ці препарати неефективні проти вірусів. Попри це, у 2020 році українці купили їх у рази більше, ніж на рік раніше. Та вже з 1 квітня у МОЗі обіцяють кардинально це змінити і заборонити продаж антибіотиків без рецепта лікаря. Інна Томіна з'ясувала, які небезпеки змусили медиків діяти жорстко, а Олена Абрамович порівняла українські реалії з європейськими. Досвідом. Що вийшло? Дивіться. І нежить, і кашель, і віруси. Українці лікують антибіотиками все. І часто без призначень, та ще й надміру. Лікують вірусні інфекції антибіотиками, лікують страхи антибіотиками, лікують панічні атаки антибіотиками. І хоча це не лише недієво, а ще й небезпечно, українці в часи ковіду стали вживати антибіотики втричі більше, ніж торік. Це офіційні дані МОЗу. Навесні люди скуповували їх панічно і масово. Ми працюємо з ковідом серпня місяця, серпень, вересень і, мабуть, жовтень. Ну, страшне. Люди до нас потрапляли, вони вже приймали 2-3 антибіотики вдома, чи самі, чи лікарі призначали. Щоправда, ближче до кінця року ситуація і в лікарнях, і в аптеках трохи змінилася. Але й досі антибіотики в топі запитів. Ходять і запитують, а чи можна мені, або рекомендуйте щось, типу антибіотику. Ну, є таке зловживання. Ми все ж таки направляємо до лікаря. Тільки симптоматичне лікування. Ми можемо посоветувати, що від кашлю, від насморку, при захворюванні горла. А таке системне вже захворювання ми не маємо права. Тільки ви звертаєтеся до лікаря. Якщо бездумне споживання не зупинити, такі препарати просто перестануть допомагати, пояснюють медики. Бактерії стануть нечутливими до антибіотиків. А це означає, що післяопераційні ускладнення, туберкульоз, пневмонія, статеві інфекції можуть стати смертельним вироком. Це буде, ну не зараз, да, потім, але це буде дуже така складна ситуація, коли бактеріальні процеси, будь-які гнійні, тобто рана, пневмонія, ангіна, синусит, бактеріальні процеси нам буде дуже важко лікувати і нам прийдеться давати такі антибіотики, які зазвичай ми використовували лише в таких крайніх випадках. Посилити контроль за продажем антибіотиків пообіцяли у Мінохорониздоров'я. Продавати їх лише за рецептом. Глобально ми вважаємо, що всі антибіотики повинні продаватися за електронним рецептом. Цю систему саме по електронному рецепту, це теж частина нашої трансформації електронної, що ми запустили, ми розроблюємо зараз модуль, плануємо, що з 1 квітня він почне працювати. Спочатку такий електронний рецепт необхідний буде для отримання інсулінів, препаратів для імуносупресії і для нарковмісних препаратів. Цей досвід позичили за кордоном. А як відпускають антибіотики, приміром, у Бельгії, розкаже моя колега Олена Абрамович. Усю серйозність ставлення до антибіотиків у Бельгії я відчула на собі 3 роки тому. У мене тоді вперше в житті був гайморит, страшенно боліла голова, піднялася температура. І до свого сімейного лікаря тоді я прийшла уже втретє за останні 2 тижні, він мені нарешті виписав антибіотик. Проте піти з цим рецептом до аптеки я мала право лише через 2 дні. На рецепті стояла дата, після якої він набував чинності. Лікар пояснив, вживати антибіотики можна тільки, якщо 4 дні поспіль тримається температура вище 38,5 і парацетамол не допомагає. Сказав зачекати, якщо гарячка за цей час не мине, тоді купувати антибіотик. Зрештою, він мені тоді так і не знадобився. Чи досі усе так працює, перевіряю у найближчій аптеці. Доброго дня. Чи можна мені амоксицилін, будь ласка? У вас є рецепт? Ні, але у чоловіка сильна застуда, гарячка кілька днів. Потрібен рецепт, бо це антибіотик. Можете проконсультуватись з лікарем. Може, це просто вірус. Тільки лікар може вирішувати, чи він вам потрібен. І так було, скільки він себе пам'ятає, каже аптекар. До того ж, перелік ліків, на які потрібен дозвіл лікаря, щороку зростає. І підробити рецепт не так і просто. Рецепти зараз все частіше містять бар-код, який ми скануємо. Інформація відразу передається в систему соцзахисту Бельгії. Також тут зазначене ім'я пацієнта, дані та адреса лікаря. Разом з рецептом показувати потрібно і посвідчення особи. Тож навіть якщо хтось і спробує обійти систему, його потім можна притягти до відповідальності. А щоб аптеки теж не відходили від правил, їх регулярно перевіряє інспекція. І так система працює у всьому ЄС. Чи запрацює все так і в Україні? Побачимо навесні. Інна Томіна, Олена Абрамович, подробиці. Телеканал Інтер.